Новини – це можливість бути завжди в курсі того, що відбувається. Мене надихає створення чогось нового. Хоча я в кадрі працюю одна, я знаю, що за моєю спиною стоїть команда професіоналів. Кожного дня я хочу скоріше увійти в кадр, щоб розповісти про найголовніші новини Запорізького регіону. День новини у будні о 15 та 17.00 та день підсумки о 19 та 22.00.